Цього тижня напруга тільки зростала, а зброя не замовкала. У білорусів та росіян навчання «Захід», а у нас непохитна стійкість та Rapid Trident. Також з випуску ви дізнаєтесь, чи є в Україні безпілотники на реактивній тязі, скільки може коштувати бойова черепашка, які нові протигази отримали львівські курсанти, що за бронепіка презентували у Straight Group, та хто зібрався на зброярській виставці у Лондоні. Військові експерти помітили, що під час анексії Криму на озброєнні зелених чоловічків був російський єдиний кулемет «Печенєг». Зброярі Кремля особливо не напружувались, тож у новинці аж 80% від радянського ПКМ. Ми ж вирішили дослідити, як українські умільці вдосконалюють старий добрий зразок з СРСР і чи створили йому заміну. Сьогодні колективною зброєю піхотного підрозділу залишається кулемет Калашнікова. Не плутати з приданими одиницями, такими як автоматичні та станкові гранатомети, крупнокаліберні кулемети. І хоча ПКМ прийнято на озброєння в СРСР ще 1968 року, старий досі заслуговує на повагу та любов наших бійців. Я з пулеметом з 2014 року, ми з ним здружилися, він себе показав на ТЕСі дуже добре. Дуже хороша техніка, прицільна. Дальність ефективного вогню кулемета складає 600-1000 метрів, на відміну від 300-400 метрів у автомата. Вищий також темп стрільби. Зброя має потужний набій калібру 7,62х54. Навіть старі бронебійні кулі Б-32 пробивають броню до 15 мм. Отже, ПКМ займає поважне місце в системі оборони опорного пункту. Завдяки власній кмітливості та волонтерам наші хлопці примудряються ставити на опірниках навіть танкові версії кулемета, зняті з трофейної чи підбитої техніки. Зробили для нього установочку таку, що можна, він взагалі на електроспуску працює, а так його на установку поставили і можна вручну отрабатувати. Кулемет надає потужну вогневу міць в складі розвідувально-диверсійної групи. В залежності від чисельності та завдань в ДРГ він може бути і не один. Велике значення при цьому має боєзапас та зручність його розташування. В АТО вже використовують підсумки для патронних коробів, а також самі короби м'якої конструкції. Короб дуже зручний, лента закладена в нього, вона не тарабанить, не забруднюється так, як в металевому коробі. Легко звідти виходить. Можна, в принципі, запхати ленту навіть побільше. Міряли, хлопці, 150 патронів залазить, але вже трошки сутужно. Родзинкою українських розробників 2 роки тому стала заплічна система «Хижак». Вона приймає стрічку до 650 набоїв, яка подається до кулемета по напівжорсткому рукаву. Звісно ж, заряджати таку довгу стрічку вручну незручно та довго. Для цього використовується машинка Ракова. Ложимо так, закриваємо, засипаємо патрон. Приймач, неважно як, і як м'ясоруб. Підпихаємо. Сьогодні для всіх модифікацій ПК використовується металічна стрічка, запозичена від кулемета Горюнова. Вона випускається ланками на 25, 100 та більше набоїв, які можуть з'єднуватись між собою патроном. Цього року харківські винахідники представили пластиковий аналог. Він легший, до того ж розсипний. Тобто після відстрілу набоїв не звисає зі ствольної коробки та не заважає кулеметнику рухатись далі та виконувати завдання. Железную ленту как-то попривычнее упаковывать, заряжать. С пластиковой просто она и по весу легче, и потом не надо будет ее обратно слаживать, просто забыл ее там, если закопал, и больше и забыл ее вообще. Чимало песимістів не вірили у можливість створення стрічки з пластику, адже в кулеметі вона повинна витримувати великі навантаження і температуру. Ще радянські конструктори намагалися реалізувати цю ідею, але вдалося українським. В пулемете идут высокие температурные нагрузки, потому что происходит сгорание пороха, высокая температура, нужно было обеспечить, чтобы пластик не правился. То есть нужно было дать норматив верхний до 120-130 градусов, норматив нижний до минус 50, чтобы лента могла использоваться в любых условиях, вплоть до крайнего севера. В арміях країн НАТО ще з 50-х років використовують розсипні стрічки. Тому там інакше організована логістика боєприпасів до кулеметів та заряджання стрічок. Предприятие получает, допустим, 10 миллионов патронов и ленту. На специальных машинах роторных осуществляется закладка, после этого все это складывается, подписывается тип боеприпаса, упаковывается в специальную ленту, вытягивается воздух, клеится этикетка, все. Приходит в коробках, пулеметчик достал коробку, взорвал ленту, заложил. Через співзвучність у військах ПКМ інколи називають покемоном. І хоча для такого прізвиська він трохи завеликий, його часто використовують в якості ручного. Особливо розвідка та спецпідрозділи.
Для зручності застосування необхіден зовнішній тюнинг, над яким наші кулібіни не перестають працювати. Приклад телескопически складной, материал у него дюралюминий. Можно без проблем приспособить под длину рук любого человека. Складывается элементарно просто. Также возможно ведение огня со сложенным прикладом. Гильза выбрасывать открывается свободно. Рукоятка переноса огня. Давно нас об этом просили бойцы, мы ее наконец-то изготовили. Она складная для удобства ее пользования. Ее можно переставить как для левши, так и для правши. Сошкам она не мешает. И планка для крепления ночной оптики, для крепления приборов ночного видения, тепловизионных приборов. Всі рухомі частини в цьому тюнінгу сталеві, а родзинка такої модернізації в тому, що не потрібно вносити зміни в конструкцію кулемета. До того ж, комплект коштує в 4-5 разів дешевше, ніж, скажімо, у російського виробника. В журналі Soldier of Fortune за 97 рік вийшла розгорнута стаття про кулемет Калашнікова. Автор Пітер Джі Коколіс називає його одним з кращих кулеметів світу. До того ж зазначає, що він є одним з найрозповсюджених. За півстоліття покращення кулемети ПК випускалися в десятці країн, переважно прорадянських. В Росії зараз виходить модифікована версія під назвою «Печенєг», які ми бачили під час анексії Криму. В Україні ж кулемет з маркуванням КМ-762 виготовляє завод «Маяк». Сенат США затвердив проект закону про асигнування Державного департаменту закордонних операцій та суміжних програм на 2018 фінансовий рік. Згідно з ними, Україні призначено допомогу в сумі $421 мільйон, що перевищує цьогорічний показник. Такою позитивною новиною починаємо дайджест зброярської сфери. You operate that system, and that takes some time. Testimony is due to the high caliber of your officers and soldiers. Взагалі інфраструктура розвитку навчальних центрів вона буде розширюватись. І наступні кроки будуть пов'язані у нас з Ніколаївським навчальним центром, Дніпропетровську, в Гончаровську і в інших навчальних центрах. Українсько-польський безпілотний авіаційний комплекс «Сокіл», що складається з розвідувальної і 3 ударних машин, успішно пройшов випробування. Днями розпочалися тести першого вітчизняного безпілотника на реактивній тязі «Обрій». Також під час навчань наші засоби РЕП протидіяли 10 різним безпілотним авіакомплексам. 9 вересня до Одеси прибуло 2 малих броньованих артилерійських катери проекту 58150 «Йорза-М», які в кінці червня спустили на воду. Новинку з бортовим номером Ю-176 назвуть «Вишгород», а Ю-179 – «Нікополь». Також днями у порт Південної Пальміри заходив великий десантний корабель ВМС Туреччини «Байракдар» з курсантами їхньої академії. Держпідприємство «Укроборонсервіс» підписало угоду з іспанською компанією Iveris Aerospecial Defense на закупівлю за 135 тисяч євро частин 120-мм самохідного міномета «Алакран» на базі Toyota Land Cruiser 70. Система 2010 року розробки після спеціального виробництва отримує назву «Укр-ММС». Пройде випробування і, можливо, піде в серію. Підбитий між Пісками та Карлівкою український танк, залишки якого стояли на дорозі з 2014-го, днями демонтували. Його відновлять та перетворять на меморіал за підтримки Покровської міської ради. До слова, нещодавно львів'янин Рустам Курбанов ініціював передачу дружнім країнам 100 українських прапорів, підписаних бійцями АТО. Міністерство оборони України успішно провело польові та лабораторні випробування нового загального військового протигазу ЗВП-01У. Зразок допущений до експлуатації у військах і відповідає стандарту НАТО. Першу партію від чеського виробника гумарні «Зубрл» отримала Національна академія сухопутних військ. Компанія Viridian Weapon Technologies створила відеореєстратор, що інтегрується безпосередньо у пістолет. Доступний як для правоохоронців, так і цивільних. Новинка оснащена технологією Instant On, яка активує Full HD-камеру з моменту приведення зброї до бою. Пристрій має вбудований мікрофон і тактичний ліхтар 500 люмен. Індійська організація оборонних досліджень та розробок успішно випробувала новий ПТРК «Нех», який називають зразком 3-го покоління. А кілька компаній США реалізує проект «Флетчер». Згідно з ним, універсальне військове авто оснастять сучасною модифікацією ракети «Гідра-70» з лазерним наведенням, що стоїть на озброєнні з 1948 року.
Канадсько-еміратська компанія Straight Group презентувала новий повнопривідний броньований пікап «Гепард». Він побудований на базі Ford F550 та оснащений 6,7-літровим двигуном. Має рівень захисту Б6 та прийме на борт екіпаж з 8 бійців. А компанія Saab показала новий зенітний ракетний комплекс ближньої дії на базі Iveco. На навчанні в Росії боєць Семен Мережніков розпалив багаття для підігріву їжі біля маск-сітки та спалив спорядження і техніки на $490 тисяч. Під час посадки в Калузькій області зазнав аварії бомбардувальник Ту-22М3. А на базі ООН Гома в Конго з нашими миротворцями аварійну посадку здійснив російський Ан-26, в якого відірвало двигун. У мадридському аеродромі перший політ здійснив літак-заправник Airbus A330 МРТТ для ВПС Франції, яке замовило 9 таких. Крім того, стало відомо про створення китайсько-австрійського турбогвинтового учбово-тренувального літака Hongdu L7, який спочатку мав назву Dart-450. Його оснащено українським 5-сильним двигуном. ВМС США успішно випробували новий радар повітряної протиракетної оборони Raytheon AN Spy-6V, у 30 разів потужніший за діючий. У Шотландії відбулося хрещення другого авіаносця типу Queen Elizabeth, який випробують 2019 року. А на підприємстві Israel Shipyards спустили на воду малий патрульний корабель проекту SAR-62 для Кіпру. З 12 по 15 вересня в Лондоні відбулася виставка Defense and Security Equipment International. Свою продукцію на ній презентувало понад 1600 компаній 40 країн світу. А у Китаї відкрилася 4-та міжнародна вертолітна виставка, де представили 98 вертольотів та безпілотників. У льотній програмі взяло участь 26 літальних апаратів. Тиждень тому на ювілейній виставці МСПО 2017 у Кельце поляки показали свою нову безпілотну наземну машину Тарвус UGV для розвідки, транспортування та евакуації. Цікаво, що десь неподалік на Галичині є хлопці, які створили не менш цікавий проект. Їх бюджетна черепашка ще й вміє застосовувати зброю. Ця безпілотна машина рухається зі швидкістю до 20 км за годину. Керування здійснюється з пульта джойстиком, що передає шифрований радіосигнал. В бойових умовах оператор може тримати черепашку під контролем на дистанції до 7,2 км. Пального вистачить на 12 годин безперервної роботи. Видеосигнал у нас 1,5 км, если шифрованное, оно чуть-чуть меньше. Задержка у нас видеосигнала меньше 0,1 секунды. Компенсация видеопотока, видеозадержки, она дает нам возможность ехать не более чем 7 км в час. Це металічне чудо здатне пересуватися, навіть долаючи невеликі перешкоди. Його вантажопідйомність до 300 кг дозволяє навішувати на корпус додаткову броню та зброю. Щодо електроніки, то наземний безпілотник можна оснастити системою навігації GPS GLONASS, барометром, акселерометром і гірокомпасом. Та основним досягненням розробників є сама платформа. Додатковою функцією черепашки є можливість її використання як дизель-генератора на 5 кВт. Ми від'єднуємо споживання самої установки, підключаємо цей провід, включаємо генератор і ми отримуємо електроенергію. Крім того, ми можемо це втикнути в переноску, підключити установку і їздити в межах кабеля без генератора. Тихенько, акуратно. Під час випробувань на Яворівському полігоні на бойовий модуль встановили гранатомет АГС-17. Результати оцінили наші військові. В ході виконання вправ стрільб бойовий модуль, озброєний АГС-17, показав високу ефективність. Перевагами є зменшення ризику для особового складу при виконанні критично небезпечних бойових завдань, максимально короткий час для зміни вогневої позиції, зменшення кількості бойового розрахунку, малогабаритність, малопомітність і мобільність комплексу. Доцільно розглянути прийняття його на озброєння, зокрема у підрозділи вогневої підтримки високомобільних десантних військ. Черепашка може рухатись вперед будь-якою частиною свого подвійного корпусу. Конструктори продемонстрували можливості її використання і в якості евакуаційно-транспортного засобу. Проста система управління дозволяє оператору без особливих зусиль точно керувати автомобілем. Безпілотна бойова машина «Черепашка». На неї можна встановлювати будь-яке легке озброєння, проводити розвідку, розмінування або здійснювати евакуацію поранених. За такими безпілотниками майбутнє армії. Простота конструкцій та доступність комплектуючих дозволяє виготовити до 10 таких машин за добу, впевнено заявляють розробники. Себестоимость этого аппарата на данный момент самого прототипа – это плюс-минус $6 000, ну, копейки. Если он будет на потоке стоять, это будет серия, это 2500.
То есть говорить о больших суммах денег, миллионах, здесь даже не имеет речи. Для прикладу, вартість одного українського БТР-4Е до 1,6 мільйона доларів. За ці гроші можна виготовити для армії близько 500 черепашок. За кордоном ми знайшли кілька аналогів української новинки. Це, зокрема, американська шестиколісна розробка DARPA безпілотник Крашер, здатний долати значні перешкоди на шляху. Ізраїльські військові науковці пропонують Genius з лазером і системою виявлення та попередження. Турки створили розвідувальну машину Aselsan IS-T, оснащену автоматом і тепловізійним прицілом. А в Південній Кореї під час параду військової техніки побачили шестиколісний безпілотник Коціс. Локальні конфлікти в Іраку і Сирії показали гостру необхідність в появі універсальних дистанційно керованих бойових платформ, які здатні забезпечити приховане пересування вантажів, провести розвідку місцевості і при необхідності нанести точковий удар. Російський військовий контингент активно застосовував цілу лінійку роботизованих комплексів Сирії для огляду приміщень типу «Сфера», ведення розвідки «Скарабей», розмінування «Уран-6», в тому числі вперше були задіяні і новітні ударні системи типу «Уран-9». Перевагою львівського наземного безпілотного комплексу «Черепашка» – доступність запасних частин. Усі необхідні для ремонту деталі продаються чи не в кожному магазині будматеріалів по всій країні. Під час нашої відеозйомки у модуля вийшов з ладу руховий механізм одного із коліс. Полагодити машину вдалося за 15 хвилин. Для цього використали автомобільний домкрат, розвідний ключ та обух сокири. Мы делали черепашку для того, чтобы помочь ребятам в окопах, которым не могли получить боеприпасы на удаление. То есть нужно было подвести. Думали спасти раненого, просто прицепить, оттащить раненых. Думали подвести боеприпасы. И еще вот как раз вот эта кухня, когда не хватает електрики на місці. Сьогодні інженери «Черепашки» працюють над новою колісною формулою, знешумленням роботи двигуна та вдосконаленням корпусу модуля. Тож він зможе пересуватись навіть з незначними пошкодженнями. У недалекій перспективі – створення безпілотного концепт-кару електрочерепашки на літій-іонних батареях. Наступного тижня дізнаєтесь про військові велосипеди та ізраїльську систему протиракетної оборони «Залізний купол». А на сьогодні це все. Дивіться нас.